спробуємо ще раз. Так. Я з м'ячем. І тут нам потрібно влучний кидок. І 3-2. Наша команда лідує в цьому раунді. Я не помиляюсь, спробуємо схопити м'яч цього разу. Не вдається поки що. Так, тут є якісь секрети на цій карті. Я ще, правда, їх всі не знаю. Але ми взяли м'яч, ми тащимо його, пригаємо ще раз. Пригаємо, треба пригати частіше і закидаємо. Гол! Супер круто. І рахунок знову 4-3 на нашу користь. Давайте подивимось повтор. Тут було дуже скрутно, дуже важко. І я забуваю ногою. Небезпечна ситуація, він мене зловив, намагається викинути. Ні, тримайся, мавпочка. Хтось, допоможіть мені, бо ми тут довго не витримаємо. А ця качка, вона занадто круто грає. Тримайся, мавпочка, мавпочка. Прыжок. Давай. Оп, є.